Христос посеред нас. На календарі вівторок, 21 серпня. Перебуваючи нині у храмах, на божественній літургії, ми почуємо Євангелія від Матфія, де звертається до нас Спаситель. «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо ж я смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». У цих словах для нас закладений великий зміст. Бо ж якщо ми пам'ятаємо любов Божу, якщо пам'ятаємо, що наше ярмо – любити Бога і любити людей, то наше ярмо стає піснею. Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє перенесення мощей преподобних Зосима, Саватія і Германа Соловецьких, а також преподобного Григорія Іконописця Печерського, який жив у 12 столітті, та преподобного Григорія Синаїта. Народився святий близько 1268 року біля міста Смірне, що у Малій Азії. У віці 22 років, прибувши на острів Кіпр, постригся в чернечий чин. Згодом відправився на Сінайську гору і прийняв там велику схиму. Виконуючи послуг кухаря і пекаря, преподобний був також майстерним писарем і перевершував усіх в читанні та знанні священних книг. Строгість його життя одних приводила в подив, а у інших викликала заздрість. У рукописах згадується, що у 14 віці на Афоні преподобним Григорієм Синаїтом, його учнем Григорієм і старцем Григорієм було засновано монастир, який називають Григоріат. І знаходиться він на скелях висотою у 8-10 метрів. Над центральними монастирськими святими воротами возвеличується ікона преподобного Григорія. Проте дорогоцінною спадщиною того є його рукописи, настанов про внутрішнє життя і чудові тексти піснеспівів, зокрема, достойно є до канону Пресвятої Трійці та інші. Із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Омельян, Зосима, Саватій та Герман. Возлюблені у Христі, із старовинної притчі я хочу, щоб ви винесли зерно повчання. Один чоловік зустрів маленького хлопчика, що ніс на спині ще меншого хлопчика, хворого, паралізованого. «Це дуже важкий для тебе тягар», – сказав чоловік. «Це не тягар», – відповів хлопчик. «Це мій брат. Бо ж тягар, який даний в любові і який несуть з любов'ю, завжди легкий. Пам'ятаємо про це